Вимагаємо негайного закриття неба над Україною. Саме під таким гаслом симфонічний оркестр та хор Одеського національного академічного театру, опери та балету влаштували концерт прямо під відкритим небом. Таким чином музиканти доєдналися до заклику українського народу і президента України з надією отримати мирне небо над головою. Панове, закрийте над нами небо. Дайте нам можливість жити мирним, красивим життям, народжувати дітей, виховувати нове покоління, виховувати людей в дусі любові до миру і до світу. Ми народжені для того, щоб жити щасливим життям, а не воювати. Звертаюся до вас тією зброєю, якою ми маємо. Це мистецтво. Мистецтво говорить про те, що воно єднає всі народи. І це кращий дипломат. Знаходьте діалог, виходьте на мирне рішення питання. Колектив Одеської опери від самого початку війни не залишився осторонь. Заслужені артисти України активно записуються в тероборону, працюють волонтерами, переказують кошти на підтримку захисників України. Закройте небо, дайте нам жити і працювати спокійно. Ми не воєнні люди. І я, і мої товариші, ще багатьох я можу назвати фамілії, які ми записались в територіальну оборону. Ми допомагаємо, чим можемо, і дуже хочемо допомогти. І такого сплочення, як зараз у нас відбувається в Україні, ми не бачили і навіть не підозрювали, що люди так сплотяться і стануть всі на захисту нашої країни. Вже більше 2 тижнів мирні мешканці України продовжують потерпати від російських авіанальотів, бомб і ракет, які вбивають дітей і дорослих у мирних житлових кварталах, лікарнях, пологових будинках та на підприємствах. Музиканти наголошують, що вони не просять, вони вимагають закрити небо над Україною. Це звернення до людей, до політичної верхівки країн-членів НАТО. То, що ми бачимо, що зараз твориться по всій Україні, Одесу поки, слава Богу, этот кошмар еще пока миновал, но в Николаеве уже совсем рядом здесь бомбят так, мне звонят мои друзья, что это невозможно. Причем бомбят что? Бомбят школы, бомбят больницы, бомбят простые дома. Это что, стратегические объекты? Мой маленький город, в котором я вырос, там вообще ничего нет военного. Просто бомбят жилые кварталы, частные кварталы. Люди легли спать, утром их уже нет в живых. Дети, старики. Ну, це якийсь кошмар. Меседж на сьогодні єдиний і простий. Європа, почуйте нас, закрийте небо над Україною. Кожна хвилина, яку ви думаєте, яку ви стоїте осторонь, це чиїсь життя. Життя дітей, життя жінок, життя наших солдатів, які захищають нашу землю, які завжди були мирними, які ростили своїх дітей і виростили достойними. Жителі Південної Пальміри слухали виступ оркестру та хору під керуванням диригента Одеської опери, заслуженого артиста України Ігоря Чернецького. Пролунали державний гімн, хор полонених юдеїв з опери Джузеппе Верді «Набуко» та інші перлини музичної класики. А завершився концерт молитвою за Україну Миколи Лисенка. Одеса разом з усією країною продовжує боротьбу за світле та мирне майбутнє, яке обов'язково настане. І все буде Україна. Василь Базавлук, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».